2018 року було прийнято рішення щодо проведення конкурсу обслуговування та вивозу побутових відходів по районам міста. Хочу зауважити, що компанії, чотири їх, які обслуговують і вивозять сміття в нашому місті, Приморський район – це ТВ «Серус», Малиновський район – це Одеський «Мунтранс», Київський район – «Союз». Наразі він пройшов перерегістрацію, це компанія, яка називається «Клір Сервіс», «Клір Сіті», вибачте, і Суворовський район – це «Екоренесанс». Всі компанії, ці компанії стали у конкурсі переможцями і надавали послугу, і надають наразі послугу завезення побутових відходів. Тариф з 2018 року в місті Одеса не змінювався. Тариф, який був прийнятий у 2018 році, він був на межі 18 гривень, 18.35 для багатоквартирних будинків і для приватного сектору це були 32 гривні 30 копійок. Наразі це цифри, які сьогодні у нас приймаються, це для багатоквартирних будинків 33 гривні 99 копійок, для приватного сектору це 58 гривень. Ці цифри, підкреслюю, економічно обґрунтовані.